Вітаю! Ви дивитесь «Суспільне новини». Мене звати Наталія Гоман. Переклад мовою жестів – Лідія Мовчаренко. Коротко про те, що сьогодні буде у випуску – далі. Втратили будинок, а тепер не можуть отримати матеріальну допомогу. Чому та що робити людям, які опинилися в такій ситуації? Вулиці Леоніда Кучми у Новгороді-Сіверському не буде. Чому міська рада змінила рішення? Вивезли працівників худобу та майно, бо територію кілька разів обстрілювали. З Гривняча евакуювали ферму, від якої до російського кордону 300 метрів. Втратили житло, а тепер не можуть отримати матеріальну допомогу. Родина чернігівців, що проживає в мікрорайоні Бобровиця, залишилася без будинку. Він згорів під час бойових дій у березні. Власник житла Станіслав Курилець подав документи на отримання одноразової матеріальної допомоги від Чернігівської міської ради та дістав відмову. Чому чоловікові не виплатили гроші за зруйноване війною житло і що йому робити далі, розбиралися наші журналісти. Вибух був такої сили, що, якщо ви придивитесь, он на груші, частина криші сусідської хати. Станіслав Курилець – житель мікрорайону Бобровиця в Чернігові. Це те, що лишилося від його будинку, в якому чоловік мешкав більше, ніж 20 років. Успадкував хату від бабусі. Було майже 100 квадратів, було 3 кімнати, величезна кухня, котельня, веранда. Уже будучи, живучи тут, зробив сантехніку, провів воду. 24 лютого Станіслав з дружиною та сином виїхав з Чернігова. Розповідає, у погребі біля його будинку під час бойових дій ховалися люди, які не мали свого укриття. Один з них зателефонував уранці 14 березня і повідомив, що горить сусідня хата. Вогонь перекинувся спочатку на дерев'яну споруду, а це був гараж. Там були краски, лаки, бензин. А ось тут була хата. В неї вона була дерев'яна, дуже суха, все було. На криші були коноплі, ну ще бабиних часів там багато чого було сухого, яке від найменшої іскри пихнуло. Хата згоріла. Повернулася родина до Чернігова в кінці квітня. Тимчасово пожити до себе пустили сусіди, які виїхали за кордон. Іншого житла, каже Станіслав, немає. Чоловік подав документи на отримання матеріальної допомоги за програмою від Чернігівської міської ради. Вона передбачає одноразову виплату власникам знищених або пошкоджених внаслідок бойових дій приватних будинків. Тим, чиє житло зруйновано повністю, виплачують 40 тисяч гривень. Зазначно пошкоджений житловий будинок – 20 тисяч. Якщо будинок підлягає поточному ремонту – 10. Станіслав розраховував отримати 40 тисяч та дістав відмову. Мовляв, через те, що жоден член родини не був прописаний в даному будинку, ми не маємо права на допомогу. Якщо у мене немає реєстрації в тому будинку, то це ще не означає, що у мене є де жити. Прописаний Станіслав у батьків в селі на Куликівщині. І саме тому йому відмовили у грошовій допомозі, каже директорка департаменту соціальної політики Чернігівської міської ради Ірина Марчук. Програма розрахована на підтримку лише жителів Чернігова. Джерелом цієї програми є бюджет Чернігівської міської територіальної громади. Якщо люди, які є власниками приватного будинку, зареєстровані в іншому населеному пункті, звісно, права на компенсацію вони не мають. Якщо ж людина зареєстрована в Чернігові, то вона може отримати матеріальну допомогу за зруйнований або пошкоджений будинок, навіть якщо не була в ньому прописана. Головне – підтвердити право власності. Непрописані в місті власники можуть скористатися і таким варіантом. У нас є випадки, коли власник житлового приміщення, житлового будинку не зареєстрований у місті Чернігові, але в даному житловому будинку проживають діти, брат, сестра, мати, батько, дід. То в даному випадку особи, ми вважаємо, члени сім'ї власника, вони мають право звернутися за наданням допомоги. І в даному випадку це питання буде вирішено позитивно. Також власники будинку можуть прописатися в ньому. Нині є така можливість, бо відповідні реєстри відкриті. І ще раз подати документи на допомогу. Потрібно звернутися до ЦНАПа і привести своє місце фактичного проживання з місцем реєстрації. Якщо вони дійсно проживають вже декілька років, 20 років в місті Чернігові, то питання, чому вони не зареєструвались у власному житловому будинку раніше. Програма надання одноразової матеріальної допомоги діє до 1 грудня. Тому ті, хто розраховує на грошову компенсацію, повинні встигнути подати документи. На сьогодні, каже Ірина Марчук, виплату отримали вже більше, ніж 1300 жителів Чернігова. Загальна сума перерахованих коштів – понад 22,5 мільйони гривень. Оксана Ільчук, Олександр Поліщук, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.
Сьогодні у Катерининській церкві в Чернігові попрощалися з 32-річним Миколою Левченком, солдатом 95-ї бригади. Чоловік народився і виріс у Чернігові, у Полтаві здобув юридичну освіту. Останні 5 років був промисловим альпіністом, утеплював будинки. Після початку повномасштабного вторгнення вивіз свою родину у безпечне місце, а сам повернувся до Чернігова і почав волонтерити. Вивозив із міста людей і привозив гуманітарну допомогу. У липні Микола добровольцем пішов до ЗСУ. Він сказав, я не можу що сидіти вдома, коли нашу Україну таке коїть. Він також багато чого бачив, він був у різних місцях. І після цього він пішов, записався. Його навіть спочатку не хотіли брати, тому що було дуже багато бажаючих, людей вистачало, а в нього не було такої військової підготовки, раніше він не служив, але він настоював на цьому, щоб піти. Так Микола потрапив до 95-ї бригади, був старшим водієм одного із підрозділів. Його брат розповідає, чоловік виконував завдання на Донеччині та Луганщині, проводив зачистки населених пунктів, за можливості виходив на зв'язок із рідними. 29 жовтня він останній раз вийшов на зв'язок і він сказав, що вони поїдуть зачистку робити якогось населеного пункту, але якого не сказав. І це був останній день його життя, там він його останній бій свій зустрів. Загинув чоловік біля села Невське на Луганщині. У Миколи залишилася дружина і двоє маленьких дітей. Рідні чоловіка так згадують про нього. Це найкраща людина, яка була. Це мій, мої сестри. Чоловік, у нього залишилося двоє прекрасних діточок. Він пішов на війну, він хотів, як і всі, мира, щоб це прекратилося. Як і всі, захищати нашу Україну, щоб був мир, щоб ця вся погань ушла. Звідси назавжди. Це людина таких дуже мало. Для мене це як брат. Добрим надзивчивим, веселим парнем. Боль. Що, ну, жажда місті. Виготовляли сюжети для виправдовування агресії РФ. На Чернігівщині блогери та його співмешканці повідомили про підозру. Інтернет-агітаторами виявилися іноземний блогер, який працював на заборонений російський телеканал «Russia Today» та його співмешканка. Про це Суспільному повідомив речник управління СБУ в області Ярослав Молочко. За його словами, затриманий використовував власні YouTube і телеграм-канали, загальна аудиторія яких становила понад 500 000 підписників. У своїх дописах і відеосюжетах він підтримував російську збройну агресію і виправдовував воєнні злочини окупантів проти цивільного населення та критичної інфраструктури українських міст. Також чоловік розповсюджував дезінформацію з фронту і закликав країни ЄС обмежити допомогу нашій державі. За даними слідства, затриманий виявився громадянином однієї з європейських країн, який готував пропагандистські матеріали для російського РТ. Згодом він прибув в Україну та оселився на Чернігівщині. Після початку повномасштабного вторгнення розпочав виконувати редакційні завдання каналу, збирав матеріали для підготовки та випуску замовних сюжетів про війну в Україні. До діяльності він залучив свою співмешканку, яка допомагала йому монтувати фейкові новини для закордонних інтернет-користувачів. Наразі обом повідомили про підозру за частиною 3 статті 436.2 Кримінального кодексу України. Це виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної російської агресії проти України, глорифікація її учасників, вчинені групою осіб. Максимальне покарання – 8 років ув'язнення з конфіскацією майна. Вулицю Губернську на вулицю Леоніда Кучми у Новгороді-Сіверському перейменовувати не будуть. Міська голова Новгорода-Сіверського Людмила Ткаченко зупиняє виконання рішення сесії міськради про перейменування. Про це вона сказала в коментарі Суспільному. Додала, що рішення було прийнято з порушенням процедури, а її на цій сесії не було. Згідно з регламентом, саме вона мала внести цю пропозицію. Протягом 2 тижнів міська голова має скликати позачергову сесію і винести питання на повторний розгляд. Нагадаємо, минулого тижня у Новгород-Сіверській громаді в рамках декомунізації та дерусифікації перейменували близько 80 вулиць, 33 з них у місті. Одну з центральних вулиць, яку називали Губернською, вирішили назвати на честь другого президента України, який родом з Новгород-Сіверщини. Ініціатором перейменування саме на честь Леоніда Кучми виступив депутат обласної ради Сергій Сергієнко,
який вважає, що той є одним з людей, яка творила історію і продовжує її формувати. Водночас історики та громадські діячі висловилися проти цього перейменування, називаючи його незаконним. Адже згідно з законом України присвоювати вулиці назву на честь людини можна тільки після її смерті. З прикордонного Грем'яча вивезли 500 корів. Від ферми до російського кордону – 300 метрів. Територію кілька разів обстрілювали. У силосі досі не розірвані снаряди. Залишатись там небезпечно, тому звідти забрали працівників, худобу і майно, пояснює головний зоотехнік сільгосппідприємства «Новгород-Сіверські аграрні інвестиції» В'ячеслав Булашенко. Модернізовані корівники на прикордоні тепер пусті. Цією вантажівкою забирають корів з ферми у Грем'ячі. За один раз у двоповерховий причіп може вмістити 40 тварин. Самі всередину не йдуть, загонщики підганяють. Одна корова тікає повз причеп. І швидко повертається в корівник через двері для персоналу. Власники вимушені вивозити тварини все майно з Грем'яча. Від ферми до російського кордону – 300 метрів. Кілька разів територію обстрілював ворог. Рашисти розбомбили їх просто-напросто. 6 прильотів було і всі торчать у сілості. Зоотехнік В'ячеслав веде до силосних ям, в них застрягли нерозірвані міни. Як бачите, на оставили хлопці силос, от кусок силоса, то там два прильоти було з сторони Росії. От вони нас тут трішки бомбили. Снаряди там залишилися, то ми вибрали, так пройшли, скільки можна, на свій страх і риск. Там 4 снаряди, і то взагалі силосна яма не тронута. Там 1000 тонн силоса лежить. От вона так і залишиться, ну і мабуть і цей вже залишиться. Забирати худобу із зони бойових дій перевізники відмовлялись і за додаткову платню. Машини шукали місяць по всій країні. Люди спочатку йшли, говорили, що ми готові їхати, потім бачили по карті, де знаходиться Грем'яч, і боялися, і йшли в відказ, щоб надати свій транспорт. Один перевізник согласився, але без водія. Водій наш. Знаєте, як все. Між пустими тепер стійлами ходить робітниця Ольга. Вона залишилась без роботи. А що робити? Переїхати в інше село разом із фермою жінка відмовилась. Власники запропонували роботу всім своїм працівникам, хто погодився на переїзд. Було 60 робочих місць. Як ви думаєте? Жителька Грем'яча Наталія теж відмовилась переїжджати з підприємством. У мене є дім, господарство, чоловік і син тут. Для мене це взагалі. Це взагалі. Я тут 20 років тут працюю. Занедбану ферму Грем'ячі сільгоспідприємство придбало у 2016 році. Тоді з корови надоювали 2 літри молока на добу. Тепер більше 30 літрів. З тих пір замінили поголів'я, закупили корів молочної голштинської породи, реконструювали ферму. Нові власники вклали у підприємство 20 мільйонів гривень. Цей корівник відновили останнім – у грудні минулого року. Було чисто, гарно і красиво. Люди всі працювали і хотіли працювати. Зарплату платили нам своєчасно, і для села зарплата була і є добра. Щоб зберегти роботу, 2/3 працівників переїжджають в інше місце разом з підприємством. З Грем'яча забрали 500 корів і телят. Це приблизно 12 ходок такою фурою. Вести корів треба за 60 кілометрів. Шлях на південь від кордону. На узбіччі спалений транспорт, на асфальті вирви від снарядів. Корів перевезли в інше село Новгород-Сіверської громади. Попередній господар ферми, за словами місцевих, через війну позбувся худоби і поїхав всередині літа. У корівників пускають переселену з Грем'яча худобу. Завдяки їм у нас є робота. Ганна вважає, худобі тут буде краще. Тому що там ще щось майно, а тут тихо, добре. Так що тікаємо оттуда всі.
Працівник підприємства Анатолій знайомить з коровою на прізвисько Галка. Вона любить цілуватися. На новому місці одразу роблять ремонт і встановлюють обладнання. Можна сказати, з Європи у Савдепію. То, що ми там зробили і тут, то дуже тяжко на це дивитися. Ну, будемо виходити з положення, будемо реконструювати тут, якщо наші, в лапках, в кавичках, так можна сказати, сусіди не потривожать нас. В Гремічі залишили понад 1000 тонн силосу з російськими снарядами всередині, тому корма худобі довелось заготовляти заново. Для переселених працівників з Гремічі підприємство купило будинок в селі, в якому поки що будуть проживати. Потім будемо виходити із цього становища, купувати людям житло, майно, ну, вже хто як захоче. Олексій Коцапчук, Віталій Коровко, Суспільне, новини Чернігів. Поки це все. Дякую, що залишаєтеся з нами. Оперативно про події області можна дізнаватися на наших сторінках у соцмережах і на сайті Суспільне.Медіа. Шукайте Чернігівщину у вкладці «Регіони». Бережіть себе та своїх рідних. Щасти вам!